Привіт, друзі! Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему, під час якої ми з вами дізнаємось, чи справді культура Вітовщини – імідж району. А з'ясовувати ми будемо це разом з нашими сьогоднішніми гостями. У нас в студії завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов і директор Вітовської районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян. Друзі мої, здравствуйте. Знову у нас такі яркі люди в студії. Это очень приятно, потому что люди праздники, это значит праздник. Что-то у нас там играет, но прямой эфир, господа, есть прямой эфир. Что ж сделаешь? Итак, Сергей Николаевич, будьте добры, вот я сказала, что во время нашего сегодняшнего эфира мы будем узнавать, правда ли, что культура Витовщины – это имидж района. Насколько это действительно соответствует истине? Будьте добры. Хочу зазначити, що Вітовський район – це надзвичайний для мене і дивовижний район. І кожна людина, яка в ньому працює, не дивлячись, у якій би сфері вона не робила свою діяльність, вона докладає чимало зусиль для того, щоб уславлене ім'я Вітовського району гордо лунало на теренах Миколаївщини. Але враховуючи той факт, що ми з Катериною Олександровою працюємо на благо сфери культури Вітовського району, хочемо розповісти декілька слів саме про цю сферу. Вже чимало років працюєте над підвищенням іміджу району, так? З 2014 року, вже скоро буде четвертий рік. Хочу зазначити, що в нашому районі є Вітовський районний організаційно-методичний центр. Відповідно до своїх посадових обов'язків, він організовує культурно-масові заходи, сприяє розвитку фестивальної та концертної діяльності. Але останнім часом Вітовський РОМЕЦ свою діяльність направив саме на збереження нематеріальної культурної спадщини і на історичну краєзнавчу діяльність з метою збереження, відродження і популяризації тих здобутків сфери культури, які були раніше. Станом на сьогодні Вітовським РОМЕЦ готується вже друга ґрунтовна праця відносно краєзнавчої діяльності в сфері культури Вітовського району. І у цій праці є надзвичайно цікава передмова до історії створення Вітовського району. І коли ми почали вивчати це питання, розуміючи ґрунтовність і історичне значення нашого району для Миколаївської області, ну, ми зовсім по-іншому подивилися і на свою діяльність, і на усвідомлення своєї ролі у цій справі. І з вашого дозволу я хочу зачитати попереднє вступне слово до цієї книги. Кілька хвилин спочатку про книгу, про яку... Це друга книга, а це ми про першу кажемо. Район був заснований у грудні 1938 року. Районним центром стало село Богоявленське, перейменоване в 1939 році в село Жовтневе, а до 1789 року – Вітовка. Заснований населений пункт як фортеця великим князем литовським Вітовтом у 1399 році. 1399 рік. Глядачі, ви розумієте, яка це давнина? Раніше тут знаходився християнський жіночий монастир, зруйнований монголо-татарами всередині 13 століття. В кінці 18 століття це було єдине заселене місце на території сучасного Миколаєва. В кінці 1788 року у Вітовці збудовано пивоварню, пекарню, будинок для медичних чинів, цегельний завод і розпочато будівництво госпіталю. У Вітовці жив будівничий Миколаєва Фалєєв. Тут працювали лікарі Дрімпельман і Самойлович, це племінник Івана Самойловича Гетьмана. Саме в Богоявленську почали будувати палаци князя Потьомкіна. За орденом Потьомкіна від 27 серпня 1989 року Вітовка була перейменована в Богоявленськ. В 1789 році тут була заснована перша в Російській імперії сільськогосподарська школа, яка проіснувала 7 років і була переведена до Петербурга. У Вітовському районі районного центру немає. До 1972 року місто Жовтневе воно увійшло до складу обласного центру міста Миколаєва. І на сьогоднішній час Вітовський район є одним із провідних агропромислових районів області із розвиненою інфраструктурою. За чисельністю населення район є найбільшим з усіх районів області. І сьогодні він веде активну соціокультурну діяльність. Ну, дивлячись на вас, дійсно, дуже активна діяльність. Так, Сергій Миколаївич. Саме розуміючи оцю інформацію, ми створюємо різноманітні соціокультурні проекти для того, щоб
Широкий загал жителів Миколаївської області міг зрозуміти історію, сучасне становище нашого району. Іншою титанічною, на мій погляд, працею, яка вже завершена Вітовським РОМЕЦЕ, ініціатором якої була Катерина Олександрівна Мірзаян і Наталя Володимирівна Феник, це провідний методист Вітовського МРЦ, є праця, про яку вам більш детально розповість Катерина Олександрівна. Екатерина Олександровна, будьте добрі. Так, книга, яку зараз ви візьмете в руки, я вам маякую, візьмете в руки і розкажіть, будь ласка, нашим телезрителям, тому що, дійсно, історія унікальна, а це не просто ваша історія, тому що Вітовський район, це і наша історія. Да, Анета, вы абсолютно правы. И сейчас по всей Украине происходит такое общее мероприятие, как сбор и сохранение и опись нематериальной культурной наследия, нематериального культурного наследия. И, конечно, мы, Витовский район, к этому прилучився. И когда мы работали над этим трудом, я не побоюсь этого сказать, дорогие зрители, наша книга насчитывает более 200 страниц. Да. И переплетена, сделана как книга. Вот. Мы, конечно, приложили очень большие усилия. По мере своего рассказа я буду иллюстрировать теми картинками, которые представлены в нашей книге. Нашу книгу мы назвали «Этномандры». То есть стиль написания нашей книги – это экскурсия по Витовскому району, по разным ее селам. Вот первое вступительное слово нам сделала бывшая наша глава районной администрации Виктория Викторовна Москаленко. Также свои слова теплые сказал Сергей Николаевич Гололобов, я, наш проведной методист Наталья Феник, которая приложила максимум своих знаний и усилий и умений как по написанию книги, так и по оформлению книги. И в первой части книги мы выложили все карты, которые касаются нашего района, нашей области, исторически выверенные, какие раньше, да, были границы нашего района или области. Далее мы оформили нашу книгу по селам. Вот, например, село Воскресенское. И в разделе этого села мы описывали, какие же возрождаются интересные здобутки. Не только что было, но и что возрождается, да, уже сейчас. И да, возрождается сейчас, да, что в данную минуту, в данный момент происходит, допустим, в этом селе. Вот в селе Воскресенское возрождаются казачество во всех его проявлениях. Это и культура казачества, это и боевые искусства. Вот как видно на картинке, что это наша семейная пара Рыколенко, Павел и Олеся. У них трое деток. И вот такой большой дружной семьей они возрождают казацкие традиции, обычаи. Да. Угу. Дальше можно посмотреть, например, село Пересадовка. В этом селе, когда мы проводили, можно сказать так, исследования, мы узнали очень много нового. Оказывается, есть целая наука, как создавалось колесо деревянное лет 200 назад. Да. И по возможности мы собирали информацию, как это происходило, что это было. И вот так по каждому селу нашего Витовского района мы собрали информацию, оформили ее, сделали в виде большой книги, большого труда. И я надеюсь, что эта книга станет тем хранилищем на века, не побоюсь этого слова, на века, той культуры, которая есть у нас в Витовском районе. И надеюсь, что наши последователи будут сохранять также и наш труд, и приумножать его, на что мы очень надеемся. Ну, вообще, глядя на этот фолиант, ты понимаешь, какая тщательная и кропотливая работа была проделана, какой огромный пласт знаний нужно было, информации провернуть. На самом деле мы столько много нового узнали не только про Витовщину, а вообще, оказывается, делали коников не только из теста, делали коников из сыра. Для меня это было открытие. Это перед Пасхой делали коников из сыра. И съедали их. Ну да. Да. Да, это здорово, когда... Дорогие телезрители, эта книга в ближайшее время появится в интернет-ресурсах на сайте Витовского организационно-методического центра. И все желающие могут скачать и почитать эту книгу. Поверьте, вы получите максимум удовольствия. Да, действительно, это очень ценный и дорогой труд.
Друзья мои, несмотря на то, что сейчас октябрь, но тем не менее уже как-то задумываешься даже немножечко и о Новом годе, и о том, что 2017 год уже потихонечку стареет, вот он завершается. И, конечно, может быть, даже сегодня, Сергій Миколайович, будь ласка, як ви вважаєте, можна сьогодні зробити якісь підсумки? І чим завершуєте 2017 рік? Ви знаєте, стародавня мудрість говорить, час розкидати каміння і час їх збирати. Тобто час підбивати певні підсумки. І перш ніж сказати декілька слів про результати діяльності взагалі сфери культури Вітовського району, я пропоную, щоб ми з вами і з телеглядачами переглянули декілька фотосвітлин про те, як жила сфера культури Вітовського району у 2017 році. Угу. Будь ласка, давайте переглянемо, друзі, приєднуйтесь до нас і разом переглянемо ці яскраві фото, які зараз з'являться на ваших екранах. Ось вони вже з'явились. Друзі, ну я хочу зазначити, що у вас дуже-дуже яскраве життя в вашому районі, особливо це бачиш на фоні такої загальносвітової депресії. А ви, незважаючи ні на що, ви йдете вперед і ведете за собою усіх, щоб було яскраво, весело і головне, щоб було так, як треба тому бути. Сергій Миколайович, 9 листопада відзначався День працівника культури. Так? В Вітовському районі теж відзначався? Ну, як могли пройти мимо цього дня в Вітовському районі? Так, саме це свято ми відзначали у п'ятницю 10 листопада на базі Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. В рамках цього заходу ми його створювали для тих людей, які створюють самі свято. Це був девіз нашого заходу – подарувати свято тим, хто створює свято. Враховуючи те, що один у полі не воїн, і усі здобутки, які ми маємо, це результат конструктивної і активної діяльності цілої пліяди людей. Це голова Вітовської районної державної адміністрації Олександр Миколайович Демчук. Це голова Вітовської районної ради Ігор Семенович Матвієв. Це сільські селищні голови, це депутати районної ради, це меценати, спонсори, керівники організацій, підприємств, установ району, це керівники закладів культури, це керівники колективів, клубних формувань, любительських об'єднань, учасники художньої самодіяльності. І саме вся ця армія людей, які працюють на благо розвитку культури, докладають чимало зусиль для того, щоб сфера культури сіяла. І в рамках відзначення Дня працівників культури ми підбивали певні підсумки. Хочу сказати, ну, хоч Ральф Емерсон казав, що культура і внешній лоск – абсолютно різні речі,
У Вітовському районі відбуваються ремонтні роботи закладів культури. Зміцнюється їх матеріально-технічна база, купуються музичні інструменти, музичне обладнання, інвентар, оргтехніка і багато іншого. За 2015-2017 рік до закладів культури у сільській місцевості було додатково введено 27 штатних одиниць, що дало можливість створити нові невеликі колективи, аматорські об'єднання, формування. Працівники закладів культури беруть активну участь у семінарах, майстер-класах, що проводить обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи, Миколаївський обласний центр учбових закладів культури і мистецтв. Хочу зазначити, що наші колективи, окремі виконавці є переможцями регіональних, обласних, всеукраїнських конкурсів і фестивалів. У цьому 2017 році активно себе заявили майстри декоративно-прикладного мистецтва. І зараз вони беруть активну участь у виставковій діяльності як на території Вітовського району, так і на території усієї області. Всі дитячі музичні школи Вітовського району у 2017 році пройшли державну атестацію, яка відбувається один раз на 10 років. І таким чином ми можемо і в подальшому бачити, і відкривати для себе нових Плесецьких, Карузо, Ростроповичів, Моцартів завдяки нашим музичним школам. І хочу сказати, що такі підсумки були підведені в рамках Дня працівників культури. На ньому найширіші вітання від голови Миколаївської обласної ради Вікторії Вікторовни Москаленко передав голова районної ради Ігор Семенович Матвієв. Він працівникам сфери культури від її імені вручив подяки обласної ради. Також найширіше вітання від голови районної державної адміністрації передавала заступник Тетяна Петрівна Коновала від Олександра Миколаєвича Демчука, і також були працівники культури нагороджені грамотами, подяками, відзнаками. В рамках цього святкування свої подяки оголосив нашим працівникам народний депутат України Олександр Жолобецький. Нам надзвичайно приємно, що на святі були присутні і начальник обласного управління культури, національності та релігії Михайло Федорович Димитров, і сільські селищні голови, які також казали про те, що хоч наші будинки культури, сільські клуби – це не першокласні яхти, але все ж таки спільними зусиллями ми намагаємося їх зберегти від якихось штормів і прикрашаємо їх своєю щоденною творчістю. Тобто, ну, на наш погляд, свято вдалося на славу. Але для того, щоб зрозуміти, як воно було, пропонуємо переглянути ще один відеосюжет. Давайте переглянемо, друзі, разом ще один відеосюжет. Будь ласка. У малій залі Українського театру драми та музичної комедії «Аншлаг» понад півсотні творчих особистостей з'їхались до Миколаєва зі всієї Вітовщини. Я вже четвертий рік працюю у Вітовському районі, і кожний керівник закладу культури, кожний керівник аматорського об'єднання, творчого колективу, вони є рідними. Ми не використовуємо такі догматичні методи управління, ми все вирішуємо колегіально, знаходимо різноманітні консенсуси, і у нас дійсно є велика родина. І для своєї родини створити свято – це, я вважаю, наш святий обов'язок. Захід приурочили до професійного свята працівників культури. Тож організатори, представники районної та обласної державної адміністрації скористались можливістю і в першу чергу привітали винуватців урочистостей. Я з великим задоволенням вітаю працівників нашої галузі культури, бо культура – це є серце держави, серце народу. Культура дає натхнення. Культура перша, яка може підняти народ на велич і здобутки. Тому я бажаю всім нашим натхнення і терпіння. Також на святі почесними грамотами обласної ради та нагородами відзначили найкращих працівників культури Вітовщини. Ми зустрічаємося з колегами, спілкуємося, получимо якесь, мабуть, естетичне задоволення від спілкування, чимось ділимось якимись враженнями, своїми наробками. Тому приємно сьогодні зазвичай бути на цьому святі. Співробітники Вітовської районної державної адміністрації запевняють, у першу чергу саме здобутки працівників культури допомагають підняти престиж місцевих селищ та надихають молоде покоління на подальший розвиток та звершення. Вітовщина – дуже прекрасний край, дуже з багатим культурним насліддям, пісенний, гостеприимний. Я горда, що я живу в цьому Вітовському районі.
Друзі, я розумію, що проводити такі яскраві заходи нелегко, адже сьогодні в країні дуже складне економічне становище. Втім, як воно впливає і на вашу діяльність, будь ласка? Впливает чи ні? Конечно, впливает. Хочу отметить, что в рамках традиционных мероприятий, которые проводятся в Витовском районе, собственно, как и во всей Украине, мы используем такие формы мероприятий, как, по формату это камерное мероприятие, но по наполнению это большое мероприятие для нашего района. Например, для литературных талантов мы создали такой районный конкурс-фестиваль, как «Франкофест», посвященный юбилею Ивана Франка. Также был создан такое мероприятие очень интересного формата. Это мероприятие было посвящено музыкальным школам, деткам, которые занимаются в музыкальных школах. И чтобы помочь им почувствовать себя настоящим исполнителем, чтобы они почувствовали то волнение, которое испытывают настоящие исполнители на больших сценах, мы организовали для них такой захід, который назвали «Музична Вітовщина». Мы собрали всех талантливых деток музыкальных школ в нашем областном художественном музее имени Верещагина, где есть прекрасное помещение с камином, с картинами, с роялем. То есть это та обстановка, в которой дети, я так думаю... Подтянулись, да? Подтянулись, да, потому что то, что нас окружает, нас и формирует. И вот мне кажется, для них это было очень важно, как для становления их как музыкантов. И когда дети выходили на импровизированную сцену, садились за рояль, на самом деле это уже была не школьная выправка, а это уже был какой-то такой лоск, это уже было проявление своей особистости. То есть они почувствовали себя артистами. Да, и хочу сказать, что вот такие моменты иногда так задевают детскую душу, и они ее могут вывести, ребенка могут вывести на то, чтобы он принял решение стать профессиональным музыкантом, и это здорово. И хочу, Анеточка, еще отметить, мы говорили, что у нас в стране определенные настроения, пессимистические. Вот мне вспомнилось высказывание главного героя «Собачьего сердца», когда доктор сказал, что разруха не в клозетах, разруха в голове. То есть вот как мы с вами мыслим, как мы с вами строим окружение себя, окружение на своей работе, в своей семье. Вот как мы это строим, так оно и будет. И надеюсь, что и мы, и вы строим это все на позитиве. И вот так по чуть-чуть будем заражать всю страну. А я хочу ещё додати... на примере, что у вас открывается школа, да? Несмотря ни на что. Так, хочу сказати, що не дивлячись на соціально-економічні події в Україні, у Вітовському районі фінансуються і конкурси, і фестивалі. Скажімо, у 2017 році профінансовано традиційний фестиваль «За сільські зорі», на якого з районного бюджету було витрачено 70 тисяч гривень. Це велика сума для районного заходу. А про школу, це абсолютно вірно ви зазначили, це гордість наша, тому що, не дивлячись на складні моменти, які цьому передували, все ж таки у Вітовському районі створився новий заклад культури. Відповідно до серпневого рішення сесії Вітовської районної ради було створено комунальний заклад Вітовської районної ради «Первомайська дитяча музична школа». І зараз на території Вітовського району знаходиться 4 дитячі музичні школи, і це найбільша кількість музичних шкіл серед районів Миколаївської області. Да, це дуже приємно, і мені здається, що дуже радісно, що, незважаючи ні на що, з'являються нові заклади, в яких діти можуть і навчатися, і підвищувати і свій рівень, і головне – розвиватися культурно, що зараз, адже цього бракує, саме культури бракує, мені здається. Друзі, у нас залишається хвилина нашого ефіру, і я думаю, що ми встигнемо звернутися до глядачів, до вас, друзі, звернутись. Так, Сергій Миколаївич, будь ласка. Користуючись нагодою, хочу звернутися до своєї армії культпрацівників і сказати, що не дивлячись на усі складні моменти, які є у нашому робочому житті, ми докладаємо чимало зусиль для того, щоб протягом року ваші здобутки, ваші досягнення були помічені і відзначені. І в завершення хочу побажати вам словами Бернарда Шоу: нехай ваше життя буде не таненням свічки, а яскравим факелом, який ви з гордістю передасте своїм наступним поколінням. Головне не згоріти в цьому факелі. Так, Сергій Миколаївич? Екатерина, будь
будь ласка. А я хочу сказати, що культура – це воздух человеческого бытия, і работники культури – це дерев'я, які проєцірують цей воздух. Вам желаю хорошей корневой системы, а нам, дорогие зрители, желаю дышать полной грудью культурой, становиться лучше и жить в полную меру сил. Екатерина, есть ли вдруг возражение, что не до культуры, не до жиру быть бы живу? Ваше возражение, и все, и заканчиваем. Ну, знаете, дорогие телезрители, дорогая Анета, страдать тоже можно культурно. О, страдать тоже можно культурно. Хорошая фраза, правда, телезрители? И главное что? Главное мыслить позитивно. Если страдать, то культурно. Друзі, сьогодні у нас були завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов і директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзоян. Ну все, друзі, це була розмова на тему. На все добре.